ти очікуєш від фіналу нацвідбору? Наприклад, яку постановку, можливо, ти якось бачиш там свій номер вже? Бачу, чого не бачу. Ми її будемо робити, та й побачу. Ага, побачимо коли. Зараз хочу, би то було дуже енергійно, моцно, аби навіть як світло би пропало, аби то, знаєш, на тому зарядилося, бо люди все зарядили. Ну, вже не пропаде, не переживайте, вже нічого не буде.